Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Рекордну кількість зірваних червонокнижних рослин цибулі ведмежої, народна назва черемша, вилучена на Тернопільщині. Про це повідомили на сайті Державної екологічної інспекції у Тернопільській області. За незаконне добування черемші порушники будуть зобов'язані сплатити компенсацію за знищення і пошкодження рослин, занесених до Червоної книги України, у розмірі понад 3 мільйони гривень. Гостем студії є Михайло Онищук, завідувач сектора екологічного контролю Держекоінспекції в Тернопільській області. Вітаю вас. Добре. Отже, розпочнемо. Розкажіть детальніше про цей випадок, як вдалося виявити правопорушників. Ну, якщо б була така ваша ласка, я би хотів, в першу чергу, користуючись нагодою, розказати, що таке взагалі червонокнижні рослини. Тому що дуже багато жителів нашої області не знають. І в тій чи іншій мірі, не знаючи це, порушують природоохоронне законодавство. Наша область в загальному налічує десь порядка 110-1100 видів рослин. З них 126 відносяться до рослин червонокнижних. Це особливо цінні, рідкісні і зникаючі види, які охороняються законом. Є закон про Червону книгу України. Він передбачає порядок охорони цих рослин, їх використання і дозволу чи збирати, чи заготовляти. Забіжу наперед, скажу, що такий дозвіл видається тільки науковим і спеціалізованим науковим установам, які здійснюють наукові дослідження, займаються інтродукцією і розповсюдженням цих рослин. І він видається Міністерством охорони навколишнього середовища. Як правило, це дуже трудно отримати цей дозвіл, він нікому не видається. Заготовляти червонокнижні рослини, збирати, нищити законом сурово забороняється. А тим більше в законі про Червону книгу України категорично заборонено спеціальне використання цих червонокнижних з метою отримання прибутку. Закон чітко забороняє продажу червонокнижних рослин. Які нами вживаються заходи щодо їх охорони і як виникло цей випадок, про що ви розказуєте? Так, ми про заходів, які вживаєте, поговоримо пізніше, а тут детальніше про цей випадок. Про цей самий випадок я можу вам розказати, що це мало місце в суботу, 30 березня. Небайдужі громадяни перезвонили на мій особистий телефон, сказали, що вони їдуть в поїзді, це з Іванопусти до Тернополя, і бачать громадян, які перевозять червонокнижну рослину, черемшу або цибулю ведмежу. Ну, мною було зроблено дзвінок і порекомендовано їм також зробити дзвінок в поліцію, щоб цей факт був ними описаний і затримані порушники. Після чого ми прибули на місце події, це було в Тернополі, і були виявлені 4 громадянина, 2 чоловіки і 2 жінки, які здійснювали перевезення незаконно зібраної цибулі ведмежої черемші. Вони перевозили це в 13 мішках. Такої великої кількості, на мою пам'ять, я не пам'ятаю. Вони це перевозили з Борщівського району, з Склаподільського лісництва, там є квартали Соті 101 і 102, де зростає ця черемша. Вже так склалося, що вони займалися цим бізнесом. Бо тому, що з їхніх слів, в майбутньому вони хотіли добратися до міста Львова і там здійснити продажу цих червонокнижних рослин. Які були вжиті нами заходи? Перш за все, нами було описано цю подію, були пораховані кількість, в залежності від того, скільки хто мав мішків. Тому що в мішках було по 200 пучків, а в кожному пучку було по 25 червонокнижних рослин. В середньому, якщо взяти по людях, то так було від 8 тисяч до 12, навіть до 30 тисяч зібраних рослин вони зірвали незаконно і перевозили з метою дальнішої реалізації і отримання прибутку. Ну, відповідно, на цих осіб нами було згідно вимог чинного законодавства за статтею 90 Кодексу про адмінправопорушення складено протокол. Ця стаття, санкція цієї статті, передбачає штраф. Штраф, він, можливо, і невеликий. В середньому мінімальна це становить 340 гривень, максимальна 510 гривень. Але тут ще є компенсація за незаконно знищені рослини. За кожну рослинку ця компенсація становить згідно закону про Червону книгу 62 гривні. За кожну цибулю ведмежу? За кожну цибулинку нам було перераховано в середньому, скільки в кожному мішку достеменно і кого, які мішки. Бо тому що, якщо ви бачили фото-відеоматеріали, там буквально великі мішки, то великі пакунки були. І відповідно на ту людину, на кожну людину було складено 4 протоколи за статтею 90, обрахована кількість компенсації. І згідно кодексу про адмінправопорушення, ці
справи розглядають суд. Нам матеріали справи були направлені в Борщівський районний суд за місцем цього порушення. Суди, як правило, ці справи розглядають від 1 до 3 місяців. Якщо ж правопорушники не матимуть змоги оплатити цей штраф, які будуть наступні дії? Ну, перш за все, ми чекаємо рішення суду. Все-таки це судова стаття, вони мають своїм рішенням визнати людину винним цим порушенням. Якщо до нас прийдуть рішення суду, потім, згідно вимог чинного законодавства, нами будуть сформовані претензії, які будуть направлені для добровільної сплати цими громадянами цих завданої шкоди на колишньоохоронному середовищу. Якщо ними не буде добровільно сплачено, безумовно, ми будемо позиватися з ними з позовом до суду, щоб вони сплатили. Чи цьогоріч були зафіксовані такі ж великі за розміром штрафи за зривання або продаж червонокнижних рослин? Ну, що стосується штрафів і збитків, це є різні категорії. От як я вам сказав, що штраф по цій статті 90 передбачає від 310 до 510, нами досить часто проводяться рейди, і в основному на базарах, на ринках міста, і штраф за незаконну продажу значно більший. За незаконну збут от червонокнижних рослин чинним законодавством передбачено штраф мінімальний від 1700 до максимального 3655 гривень. Нами здійснюються ці рейди спільно з поліцією, складаються протоколи. В цьому році зроблено 16 рейдів, на 12 чоловік вже складені протоколи. І також матеріали всі, оскільки це підслідність і винесення рішення за судами, були направлені в відповідні суди. Матеріали. Як визначається саме розмір цього штрафу, оскільки він так варіює в рамках? Штраф фактично визначає той, хто буде виносити постанову, в даному випадку суди. Вони будуть враховувати всі обставини, в тому числі кількість незаконно здобутих рослин, продаж їх, ну, відповідно, матеріальний стан. І будуть приймати рішення. Це вже не наша компетенція, це компетенція суду. Ще тривають заходи з проведення операції «Первоцвіт-2019». Моя колега Любов Гатомська була присутня у рейдовій перевірці місць можливого продажу рослин, які занесені до Червоної книги України. Тому ж пропоную подивитися, як це було. Василь Дідух придбав первоцвіти для коханої дівчини. Заборонено? Я не знав. Ну, не буду купляти, якщо законом заборонено і ці квіти в червоній книзі. Значить, не можна. Я цього не знав. Тернополянин Іван Пшоняк купує первоцвіти лише, аби фінансово підтримати тих, хто торгує. Я не завжди купляю, але купляю, якщо купляю, то лише за те, щоб допомогти якось фінансово тим людям, які продають. Якщо взяти статистику, колись ніхто тих підсніжників не продавав, тому що вони занесені в червону книгу, вони завжди росли і їх ніхто не рвав. А зараз рвуть чому? Напевно, що треба глибше копнути, чому люди продають. Якщо в селі, припустимо, немає ні фермера, немає де працювати. Люди – це один із них засіб виживання. Це перехрестя вулиць Руської та патріарха Мстислава біля церкви Різдва Христового. Ми нарахували тут 8 осіб, які продавали підсніжники. Щойно побачивши відеокамеру, жінки кинулися в розтіч. З представником Держекоінспекції Василем Дудою підходимо до однієї з жінок, яка вже встигла приховати товар. Торгувати цими рослинками заборонено, пані. Я знаю, бо я вже була раз. Так? Я знаю. І знову приїхала. Чуєте, я знаю, я не ходжу, то ви мене не знімаєте, на що мене вживати, бабі 70 років. А це майдан Героїв Небесної Сотні. Працівники поліції та Держекоінспекції встановлюють особу жінки, яка торгує первоцвітами. Ну я більше не буду, ну чесно. Звідки ви приїхали? Кажіть ваше прізвище, ім'я, побачу. Пані, почекайте з ними підсніжниками. Куди не втікайте вже, воно нікуди не ділиться. Звідки ви приїхали? Маєте біля себе якесь посвідчення особи? Ні, немає. На вимогу дільничного офіцера поліції Романа Фурки жінка називає прізвище та адресу. Як з'ясувалося, інформація не відповідає дійсності. Жінка приїхала з села Рашківці Гусятинського району. На момент затримання у неї виявили 32 букети підсніжників. Обличчя просить не показувати. Каже, продає підсніжники через безробіття. Тому що на Україні немає роботи. Немає де йти працювати. Держекоінспектор складає акт про порушення та ознайомлює з ним продавця первоцвітів.
На вас складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 88.1. А саме, що ви порушили порядок збуту об'єктів рослин, занесених до червоної книги, а саме, займалися продажем в кількості 32 букети по 20 рослин в кожному. Факт незаконного продажу первоцвітів виявили і в районі центрального міського ринку. Підсніжники тут продавали мати з донькою із села Яблунів Гусятинського району. Та простіть нам перший раз. Цей сюжет був знято майже місяць тому. Чи вже є результати от щодо цих правопорушників? Так, от в даному випадку, по останніх кадрах, які ми бачили, де інспектор складав протоколи, в нас вже є рішення суду Гусятинського. Воно прийшло до нас. На цю жіночку, яка незаконно здійснила збут червонокнижних рослин, накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу 510 гривень. Ну, крім того, вона ще має заплатити судовий збір 367 гривень. Оце таке рішення. Розкажіть більше про цю природоохоронну акцію, доки вона буде діяти та яка її мета? Ну, природна охоронна акція, це, ви знаєте, вона розпочинається з першим потеплінням, коли появляються перші підсніжники, білоцвіти. І фактично це середини лютого. І вона триває до середини червня місяця. До кінця травня, до середини червня. Тобто, коли відбувається цвітіння, масове цвітіння, це червонокнижних рослин, і коли відбувається їх масовий збір. Бо тому що, безумовно, в основному збирають і реалізовують ті, які можна як подарунок подарувати червонокнижні. І крім того, це ще є одна рослина червонокнижна, ще ведмежа цибуля. Це які як вітамінна рослинка її збирають. До середини, фактично, червня ця акція буде закінчена і будуть результати по її проведенню. Ви сказали, що 12 правопорушників вже отримали своє покарання. Штрафів на яку суму сплатили жителі Тернопільщини за те, що вони зривають червонокнижні рослини? Ну, як я вам говорив, що ці матеріали ми направляємо в суди. І в даному випадку всі ці 12 протоколів направлені в суди, і ми тільки отримали поки що одне рішення. Тому сказати, скільки штрафу, я не можу. По цьому даному випадку це є 510 гривень штраф. По Черемші ми направили штрафу, ми ще не знаємо, але знаємо, скільки компенсація. Бо тому що поняття збуту і незаконної заготівлі – це різні. В даному випадку люди продають. Ми не знаємо, яким чином вони їх здобули. Бо тому що є різні версії. Є і ті, що вони говорять, що вдома виростили. Хоча я вертаюся знов до закону про продаж червоної книги, забороняється без спеціального дозволу і вирощувати їх вдома. Тобто, якщо на ділянці, приватній ділянці біля будинку ростуть підсніжники, до прикладу, чи буде якесь покарання тим, хто їх вирощує для себе? Ну, бачите, закон передбачає, закон про червону книгу передбачає, що червонокнижні рослини можуть бути і в приватній власності, але їх вирощування тільки з дозволу Мінприроди. Іншого випадку немає. А незаконне, бо тут дуже багато у нас люди аргументують, що я купила польське насіння, ще щось. Тут теж закону про червону книгу забороняється незаконний ввіз або вивіз з території України червонокнижних рослин. Такі дії також караються 88 статтею Кодексу про адмінправопорушення. І за такий незаконний ввіз або вивіз накладається адмінстягнення у вигляді штрафу від 850 до 1700 гривень з конфіскацією незаконно увезеного чи насіння, чи рослин, чи червонокнижних рослин. Які заборонені рослини найчастіше продають в нас в Тернополі і на Тернопільщині? Ну, як я вже говорив, це все починається з свята Валентина, так? Це підсніжники, білоцвіти, пізніше йдуть сон, трава, сон високий. Шафран Гейфеля, якщо ви знаєте, така гарна синя квіточка. Ну і звертаємося знову до цієї цибулі ведмежої. Це ті рослини, які мають збут. Тому що, як я попередньо говорив, на території області є багато інших рослин, їх 126 видів. Ну, в основному, от ці рослини – це є основний ризик для нашої території. Відколи діють штрафи за незаконний збір та збут первоцвітів? Ну, мені трудно сказати. Кодекс адмінправопорушень вже він досить давно діє, відколи наша Україна, він діє. Він діє. Просто він час від часу ці штрафи переглядаються, бо безумовно змінюється ситуація. І ця заборона давно була. І вона є, і буде. Тому що законом чітко сказано, що забороняється така діяльність. Чи змінювався розмір штрафів з того часу? Змінювався. Досить суттєво. Якщо я вам говорив, що незаконний збут, як ви бачили по телепередачі,
зараз штраф становить від 1700 до 3000, то ще два роки назад ця незаконна діяльність каралася штрафом від 153 гривні до 340 гривень. З тобто, чим це пов'язано? Ну, напевно, що, по-перше, ці види рослин, вони ж відносяться до рідкісних і до зникаючих. І держава зацікавлена, щоб їх зберегти і дати можливість, щоб вони розповсюджувалися і більше їх було. Ну, і крім того, безумовно, все в нашій державі зростає і штрафи зростають. Якщо порівняти з минулим роком, то чи змінилась кількість правопорушників, які збували заборонені рослини? Ви знаєте, ми вже не один рік проводимо ці рейди, і в основному тут, в Тернополі. І можу вам сказати, що одні ті самі порушники. Тобто це складається враження, що це їхній спосіб заробляння грошей. Вони навіть така ситуація, що вони нас пізнають. Тому вперед, як завжди ми робимо цей рейд, то ми посилаємо міліцію, вони їх затримують, а потім вже ми приходимо цей. І я можу вам сказати, що це в основному ті жителі, де є саме більше розповсюдженість червонокнижні рослини. В даному випадку ми маємо справу і по цьому сюжету, і по інших. Це територія Гусятинського району, Яблонівський заказник ботанічний, де саме більше їх зростає. Це територія Борщівського району, територія Національного парку Дністровський каньйон, Кременецькі гори і заповідники Медобори. На вашу думку, чи розмір цих штрафів, які зараз діють, чи він є достатній, аби люди усвідомлювали, що не можна зривати первоцвіти? Ну, я думаю, що розмір не є ще достатній, бо тому що, бачите, випадки, скажімо так, не зменшуються. Якщо ви хотіли в динаміці, то я, йдучи на вашу передачу, переглядав динаміку, то на цей момент минулого року ми були склали тільки 8 протоколів, в цьому році вже 12. І збитки в нас були значно менші в минулому році. Тобто це тенденція, я би не міг сказати, що вона йде максимальними якимись там шляхами, збільшується, але не зменшується. Окрім того, що порушники мають сплатити штраф, вони ще й приносять шкоду для природи, яку саме ми запитали у еколога. Дивимось. Чому ці рослини в зоні ризику? Це рослини, які вперше появляються навесні і радують око людини. Все, що нам подобається, ми до нього хочемо доторкнутися і отримати. В зоні ризику в нас найбільше це два види рослин, які ми зустрічаємо на ринку стихійному продаються. Це підсніжник білосніжний та цибуля ведмежа або черемша в народі називають. Специфіка підсніжника білосніжного в тому, що з практичної точки зору, навіть, скажімо, покупцям невигідно його придбати, оскільки в букетах він стоїть недовго, близько однієї доби. Тобто ви витрачаєте гроші і натомість потім через добу отримуєте сміття, яке просто викинете, і, скажімо, більше цей рослина не буде радувати ваше око. В лісі ця рослина може цвісти до півтора місяці. Тобто ви спокійно можете прийти і насолодитися ним. Тим більше, якщо ви будете зривати ці рослини, люди, які захочуть їх побачити, натомість прийдуть і нічого, на жаль, не зустрінуть. Чим специфіка знову ж черемші, чому її так часто зривають? Тому що вона містить багато поживних речовин, а навесні в нас в більшості людей авітаміноз, і відповідно людина хоче покращити своє здоров'я. Тому її зривають активно, споживають, але небезпека становить в тому, що ця рослина дуже поволі розвивається. Для того, щоб нова особина виросла, треба від 3 до 5 років. Тобто ви цю рослину зірвали, і перші листочки появляться аж через 3 роки. В нас в природі є такий механізм взаємопов'язаний. Ніщо безслідно не зникає, щоб за собою щось не спровокувати. У нас такий є замкнутий цикл, тобто все на щось впливає. Ну, в першу чергу, якщо пояснити на первоцвітах. В першу чергу, рослина, якщо ми якусь її частинку зриваємо, вона виконує якусь певну функцію для цієї рослини. От в підсніжника ми надземну частину, тобто можемо квітку зірвати з листками, з стеблом. Квітка, в першу чергу, відповідає за насінневе розмноження. Тобто не буде квітки, не буде насіння, зникнуть рослини, тобто не буде абсолютно цих особин. Листки відповідають за такий процес, як фотосинтез, тобто вбирання вуглекислого газу, виділяння кисню, нагромадження поживних речовин. Куди ці поживні речовини йдуть в рослини? Якщо брати, для прикладу, підсніжник білосніжний і черемшу, то в них є цибулина при основі. Це не корінь.
це видозміна пагона. І відповідно в цій цибулині велика кількість поживних речовин і нагромаджується. Тобто, якщо навіть людина каже, я не шкоджу рослині, я зриваю тільки надземну частину, тобто цибулина і корінець знаходяться в ґрунті, але оскільки зникає надземна частина, поживні речовини в великій кількості вже не надходять на підземну частину. І рослина просто наступний рік може загинути і не прорости. Крім цього, рослини є поживою для інших тварин, для комах, для бджіл, для метеликів. Ми всі знаємо, що комахами харчуються птахи. Якщо, от такий приклад, зникнуть рослини, якими харчуються комахи, зникнуть, відповідно, певний тип комах. Тими комахами харчуються птахи, зникнуть птахи, а всі ми добре знаємо, що птахи ним необхідні, оскільки вони захищають дерева від різних шкідників. Появляться ці шкідники на деревах, зникнуть дерева. Тобто це є взаємопов'язаний ланцюжок, і коли випадає тільки якась одна невеличка ланка, це може спровокувати незворотню реакцію. Даний момент – це цвіте анемона. Так? Вона не занесена до Червоної книги, вона масово цвіте, є знову ж таки анемона розлога і анемона дібровна, вона цвіте або жовтим, або білим кольором, в залежності від виду. Медунка дуже великій кількості цвіте, це квітка з двох таких кольорів складається, вона така лілово-червона з відтінками. Печіночниця також зростає, але найбільше в букетах все-таки продають анемону. Вона поки що не є в Червоній книзі України, але якщо її будуть масово зривати, то вона буде знаходитися під загрозою. Чи карається законом збір первоцвітів, які не занесені до Червоної книги України? В нас, згідно законодавства, є не тільки Червона книга. Червону книгу, як я вже вам сказав, є і рідкісні, і зникаючі види рослин, а є так звана ще зелена книга. Це ті рослини, які мають потенціал попасти в ту Червону книгу. Тобто вони на даний момент не є зникаючі, але їх дуже мало є. І безумовно, незаконний збір, заготівля з метою реалізації без спеціальних дозволів карається законом. Це теж тою самою статтею 88 Кодексу про адмінправопорушення. На будь-яке спеціальне використання природних ресурсів повинен бути спеціальний дозвіл. Це передбачено статтею 10 Закону про рослинний світ. Окрім рейдів на місця можливого продажу рослин, які занесені до Червоної книги, чи відбуваються виїзди у місця, де саме ростуть ці рослини? Безумовно. Відбуваються в нас виїзди. Виїзди відбуваються нами самими, Державною екологічною інспекцією, а також спільно з поліцією, спільно з користувачами тих територій. Адже ці основному рослинки зростають в лісах нашої області. Був нами опрацьований спільний план заходів, який затверджений і поліцією обласною, і затверджений керівництвом обласного управління лісового господарства, який передбачає спільні заходи, і в тому числі виїзди і рейдові перевірки цих місць, що ми і зробимо на реалізацію цього плану. Чи є правопорушниками ті, хто купують заборонені первоцвіти? Так. Так само, як і не можна продавати ці червонокнижні рослини, так і не можна їх набувати. Знову вертаюсь до цієї статті, частини 2 статті 88, приміткою 1, що вона так і гласить. Продаж і набуття об'єктів, занесених до Червоної книги, забороняється і карається штрафом. Що варто зробити людині, котра бачить, що продають первоцвіти, які занесені до Червоної книги України? Безумовно, вжити заходів, щоб не допустити дальнішого пошкодження цих рослин. Тобто попередити, якщо є можливість зробити відео-фотозйомку, повідомити про це, кого повідомити, в першу чергу органи поліції. Вони зобов'язані виїхати на місце, це є порушення природоохоронного законодавства. І звернутися до нас на червону лінію 2595-82. Ми теж оперативно спробуємо відреагувати на цю ситуацію. Якщо є вона тут на місці, то безумовно оперативно. Якщо далі, то ми вийдемо на місце, зафіксуємо цей факт і притягнемо винних до відповідальності. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в гостях був Михайло Онищук, завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції в Тернопільській області. До побачення. До побачення.